Олексій Чорнобай – кримчанин, полковник Збройних сил України. У 2011 році виїхав з Криму і продовжив службу у Києві. За його словами, з дитинства мріяв бути військовим, зокрема, полковником. У нас з дитинства хотів бути військовим, і чомусь я хотів з дитинства бути полковником. Я не знаю чому, не генералом, тому що в мене завжди уява була, що генерали – це такі вже більш дорослі, досвідчені, вони вже такі все знають. А от полковники, це, знаєте, у всіх фільмах, вони, мені здавалося, найбільш досвідченіші, найбільш спритніші. Мати казала, що не потрібно було іграшок для мене, можна буде дати яку деталь від там телевізора або там щось від стиральної машини. Я б її розбирав, мабуть, там з років 4, можливо, трошки старший. Я з дитинства, я любив все ремонтувати, розбирати і постійно займаюся, руками роблю все це. І я дуже-дуже захоплювався зброєю, у мене було багато журналів, книг. І саме я вибрав такий шлях, я став, вчився саме на фахівця, який займався організацією, експлуатацією, ремонтом ракетно-артилерійського і стрілецького озброєння. За словами Олексія, найбільша вада роботи військового – це відсутність можливості за бажанням приїхати додому. Олексій каже, це біль, який загартовує, та придає наснаги робити все для визволення українських територій. Коли у мене забрали Крим, вони забрали все найдорожче. У мене забрали батьківщину, у мене забрали можливість бачити своїх друзів, у мене забрали можливість вільно пересуватися тими місцями, які мені дорогі. Але я вже навчився з цим миритися, цією болю, вона навпаки загортовує і навпаки мотивує займатися своєю улюбленою справою. Я військовий, з 2014 року я протидію, займаюся на своєму фронті, на інформаційному фронті. Я протидію російській інформаційній агресії, пропаганді. Українські військові на українських кордонах. Мрія Олексія зараз. Зробити все можливе, щоб наші окуповані території, щоб Україна стала єдиною територіально. Поруч зі мною моя родина, і я сподіваюся, що цей час настане. От я так бачу свою мрію, я так бачу визволення Криму. Я хочу туди їхати так, щоб я туди заїжджав як переможець. Щоб я заїжджав туди, як та людина, яка приїхала до себе додому, як та людина, яка вважає, що він це зробив правильно. І він зробив максимум правильних речей, щоб повернути собі батьківщину, і щоб батьківщина була в складі України і могла розвиватися разом. До Дня Збройних Сил України Олексій побажав своїм побратимам сили, терпіння та віри. Побажати кожному українцю, щоб вони кожен вечір або там інколи хоча б, коли вони там дивляться улюблений фільм, або коли на вулиці дощ, вони в теплій квартирі, або коли вони вечерюють, щоб вони згадували про, що в той час військовослужбовці Збройних сил, вони перебувають на передньому краї, вони захищають, вони ризикують життями, вони там перебувають місяцями. Вони ризикують своїм власним життям. Альона Савіна, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.